Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини», у студії Богдана Сарабун. Четверо випускників з Тернопільщини склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів. Їхні прізвища сьогодні назвав Івано-Франківський центр якості освіти. Про це повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Тернопільська область, напевно, що вперше за проведення зовнішнього незалежного оцінювання має трьох 200-бальників з предмету математика. Це третя школа міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови Семчишин Павло, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича Гальтюк Микола та Українська гімназія міста Тернополя Волошин Петро. Також ми маємо одного 200-бальника з української мови – це Патіота Анжела, Бережанська загальноосвітня школа номер 2. На рівні України ми виглядаємо досить непогано по кількості учнів, які закінчують 11 класи. Адже порівнювати, наприклад, з Львівською областю, аж ми ніяк не можемо порівнювати нашу область. За рахунок того, що кількість випускників набагато менша. Навіть можу десь по кількості сказати, для Тернопільської області ми маємо близько 4 тисяч випускників, то Львівська область має близько 20 тисяч випускників. Протягом 4 років ми маємо 200-бальників з районів або селищ, де навчаються наші учні. Цьогоріч ми маємо, власне, з міста Бережан та міста Чорткове. 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики отримали Павло Семчишин з Тернополя та Микола Гальтюк з Чорткова. З хлопцями поспілкувалися наші кореспонденти. З результатом 200 балів із ЗНО з математики Павла Семчишина привітала його учителька математики та класний керівник Марія Штокалу. Ти дуже молодець. Скажи, як тобі то вдалося? Ну, так вийшло. Чи 200 балів? Я навіть не можу вам сказати, чи 200 балів очікувала. Ну, 199, направду, я від нього чекала. Тому що це дитина, яка працювала постійно, влітку, протягом осінніх, зимових канікул. Павло Семчишин розповідає, як відбувалося тестування. Самий тест я вирішував трішки більше, ніж годину часу. Перевірив ще близько півгодини та займався перенесенням більше, ніж годину часу. Взагалі було відсутні будь-яке хвилювання, я просто сів, зібрався та й вирішив все, що від мене вимагало. Хлопець показує підручники, за якими готувався до ЗНО з математики, конспекти, зошит з розв'язаними задачами та прикладами. За час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання я рішив сотні завдань, тисячі навіть. Задачі, які я люблю розв'язувати найбільше, напевно, це завдання підвищеної складності, тобто рівняння або нерівності, інші завдання з параметром. Оскільки в тестовому зошиті ЗНО ці завдання є найважчим. Свій результат на іспиті з математики пояснив так. У мене насправді досить хороша пам'ять на формули, мені достатньо прочитати їх 1-2 рази. Марія Штокало розповідає, Павло Семчишин претендує на золоту медаль. Сам хлопець каже, майбутнє планує пов'язати з математикою. Я збираюся вступити на факультет, напевно, прикладних наук, але це буде, скоріш за все, хочу отримати IT-освіту. Очевидно, що IT-освіта вимагає хороших знань, ну також дискретної математики. Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича. Тут 11 років навчався Микола Гальтюк. Це його клас. Реакції передостанні парти, та щоб бути подальше від вчителя, бо кажуть, що відмінники святі насправді не так, ми всі списуємо. За період навчання у гімназії Микола Гальтюк отримав 47 відзнак, з них 15 за математику. Я кожного року брав участь у міському етапі, у другому етапі Олімпіади, також і у третьому. І в 9 класі я переміг у третьому етапі і був учасником 4 етапу, тобто всеукраїнського етапу Олімпіади з математики. Здібності до точних наук Миколи Гальтюка виявила його вчителька з математики Любомира Полиняк. Хлопець тоді навчався у 5 класі. Того ж року він уперше взяв участь у районній Олімпіаді. Його перша вчителька математики Любомира Михайлівна Полиняк помітила в ньому такі нахили і логічне мислення його таке цікаве до задачі. Попросила, візьміть його на Олімпіаду з математики, бо я була методистом.
районного методичного кабінету, візьміть його на олімпіаду з математики. Хоча в нас математика олімпіада 6 класу районна, ми його все-таки взяли як учня 5 класу, і він отримав перше місце. ЗНО з математики хлопець здавав 21 травня у день народження. Вважає, результат 200 балів – це не лише наполеглива праця, а й везіння. Більшість завдань знав взагалі хоче логічного мислення, тому що коли ви починаєте розв'язувати, то можна зайти, як казала моя вчителька, у дєбрі. Деколи навіть допомагає простий метод підстановки, коли ти просто вгадуєш відповідь і вона підходить. Микола Гальчук готується до вступу до Краківської академії на спеціальність IT-технології. Моєю першою мотивацією це були високі зарплати і взагалі затребуваність цієї роботи. Щоправда, коли я почав вже вивчати деякі мови програмування та інші сфери цієї науки, то виявилося, що вона мені дуже близька до душі. На подвір'ї гімназії хлопця вже чекають друзі. Микола Гальчук також грає на гітарі. Торік він закінчив Чортківську музичну школу. Анжела Шова, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини. Тестування з математики відбулося 21 травня. Це перший предмет основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання 2019. Участь у ЗНО з математики на Тернопільщині взяли 3060 осіб. Результати тесту оприлюднили 14 червня, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Випускники з Тернопільщини, які склали ЗНО на 200 балів, отримують одноразову грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень. Відповідний проект преміювання постійна комісія обласної ради підтримала у 2018 році, а ініціативу подав Інститут модернізації суспільства, розповіла Ольга Хома. Премія буде виплачуватися приблизно до близько вересня місяця. Сума її становить 5 тисяч гривень. Для цього ми телефонуватимемо до 200 бальників, які документи вони повинні подати в управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації для отримання одноразової стипендії. Центральна виборча комісія вчора зареєструвала 9 кандидатів у народні депутати України на мажоритарних округах Тернопільщини. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Усього зареєструвалися 11 мажоритарників. 14 червня – Іван Чайківський і Богдан Іванусь. 163-й виборчий округ. Юлія Момчак – самовисуванець, 31 рік, приватний підприємець, членкиня громадської організації «Автомайдан». У 2015-2019 роках член партії «Укроп». Вийшла з неї у квітні 2019-го. Помічниця позафракційного народного депутата Віталія Купрія, нині безпартійна. Ігор Юзьвак – самовисуванець, 37 років, адвокат. Член політичної партії «Добрий самарянин». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради 7-го скликання. 164-й виборчий округ. Володимир Кравець – самовисуванець, 52 роки, голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. Очолював агропромислове підприємство «Добрий самарянин», член політичної партії «Добрий самарянин». Був депутатом Збаразької районної ради 6-го скликання від партії регіонів. У 2015 році балотувався до Тернопільської обласної ради. Іван Панчук – самовисуванець. 27 років – начальник відділу освіти, молоді та спорту Шумської райдержадміністрації. Закінчив Тернопільський економічний університет та Кременецький педагогічний інститут. Працював вчителем на Шумщині. Безпартійний. 165-й виборчий округ. Віталій Горба – самовисуванець. 37 років – адвокат, засновник агропромислового підприємства «Добрий самарянин». Безпартійний. Був керівником юридичної компанії «Лексгард». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради за списком партії «Добрий самарянин». У 2009-му – до Тернопільської обласної ради від Соцпартії України. 166-й виборчий округ. Микола Люшняк – самовисуванець. 45 років – народний депутат України. Працював у приватних підприємствах та аграрних компаніях. Безпартійний. На виборах до Верховної Ради України у 2012 році переміг на одномандатному виборчому окрузі номер 166. Зиновій Холоднюк – самовисуванець. 57 років – лідер селянської партії України.
працює на Чортківському лікеро-горілчаному заводі. У період з 1995 до 2005 років директор компанії «Технобут», генеральний директор «Медіаміст», генеральний директор «Телемедіа». Роман Василіцький, висунутий політичною партією «Об'єднання «Самопоміч». 55 років – директор компанії «Камелот», член фракції «Об'єднання «Самопоміч» у Тернопільській обласній раді. 167-й виборчий округ. Тарас Навольський, висунутий політичною партією «Об'єднання «Самопоміч». 29 років – член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Директор приватного підприємства «Трітон» проживає в Заліщиках. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів: 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі, 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. По Україні Центрвиборчком зареєструвала 583 кандидати. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.